Близько 10-ї години дорога була посипана лише в один бік. Зверху автівки рухались надповільно. Особливих труднощів зазнали водії автобусів. А от кермувальники, які намагалися проїхати тут рано вранці, розповідають, рух був на межі можливого. Микола так і не зміг заїхати вгору, тож подався на станцію техобслуговування міняти шини. По цьому спуску піднятися на літній резині невозможно. Сам сьогодні пробував. Реально, прийшло время міняти колеса на зимні. Давно пора. Працівники СТО радіють напливу клієнтів та розповідають про ранкові події. Что, вовремя не посыпали? И в аварии много было. Ну, такие мелкие в основном. Крупных не было, так что подняться никто не мог. А в основном автобусы перегораживали, так что... За синоптичними прогнозами, така погода зберігатиметься принаймні до вихідних, тож водіям слід запастися терпінням і не втрачати пильності за кермом. Катерина Сивоцянова, Юлія Чечуліна, новини, телекомпанія «Луч».